Рівне знову оплакує полеглого на війні героя. Більше сотні містян зібралися на Майдані Незалежності, щоб схилити голови у скорботі та покласти квіти до домовини Тараса Давидюка, 37-річного рівнянина, котрий загинув внаслідок атаки ворожого дрона у Запорізькій області. Ще з 2014 року чоловік брав активну участь у російсько-українській війні, а з початком повномасштабного вторгнення знову взяв до рук зброю і воював у найбільш гарячих напрямках. Останній з Тарасових дописів, де він написав про те, що на сьогоднішній час немає найважливіших справ, ніж війна, напевно, як найкраще, найправильніше відображає те, що відчував, те, чим жив Тарас. Оксана Кравець знала Тараса Давидюка ще зі студентських років. Обоє працювали у медіасфері. Тарас був головним редактором інтернет-видання «Горинь.Інфо», а у вільний від основної роботи та служби час основну увагу приділяв патріотичному вихованню дітей та молоді. Був активним учасником рівненського пласту. Артем Остапюк називає Тараса своїм наставником та другом, який заряджав усіх своїм оптимізмом і усміхненістю. Навіть коли ми шукали його фотографії вже після його загибелі, ми помітили, що на всіх фотографіях Тарас посміхнений. І він таким і був. І це людина, яка для Рівного зробила надзвичайно великий вклад в розвиток молоді, в розвиток національно-патріотичного виховання, навіть тоді, коли це про це ніхто не думав. А на прощання із Тарасом прийшли його друзі, рідні, колеги з пласту та журналістики. Кум та побратим захисника Василь приїхав із Запорізької області, щоб віддати шану рівненському герою. Це була настільки яскрава людина, і настільки він був патріотом, і настільки він був люблячим свою землю, свої традиції, і ви сьогодні чули неодноразово і про пласт, що він виховує. Я кажу, це треба було мати настільки таке бажання, щоб цих дітей навчити, щоб витрачати свій вільний час в неділю, ні за які кошти, ні за що. В одній із нечисельних відпусток восени цього року Тарас Давидюк зробив пропозицію своїй коханій київській пластунці Тетяні. Однак мріям пари про щасливе сімейне життя не судилося здійснитися через війну. Поховали Тараса на рівненському кладовищі «Грабник». Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.